Христос воскрес! Воістину воскрес! Щоб люди жили в щасті та у вірі, любили ближнього, як любить їх Отець, несли добро, як Богородиця принесла. Христос воскрес! Воістину воскрес! І дарував усім благословення, щоб люди істину взяли з небес, творити, жити і нести смирення. Христос воскрес! Воістину воскрес! Любіть близьких, себе і все живе. Творіть добро, як творить Він з небес. Живіть завжди лиш в злагоді і мирі.